ракетний комплекс «Сапсан». Що це за зброя і чому вона може змінити хід війни проти Росії? Створення оперативно-тактичного комплексу «Сапсан» розпочалося ще 2006-го. За розробку взявся флагман вітчизняного ракетобудування КБ «Південне». Ударна міць «Сапсана» – це балістичні ракети, які можуть бити на вражаючі відстані. Його можливості є і 500, і за 500. Кілометрів. Ще більш вражаючою є потужність ракет для цього комплексу. Радіус ураження 10 тисяч метрів у цієї, тобто ракета майже 500 кілограм. Такі системи називають неядерним щитом стримування. Це означає, що ворог знає, що у вас є така зброя, що вона буде знищувати, і що вона практично невразлива, вона не відчувається і не бачить засоби ППО, все.